заходимо, заходимо, заходимо. Ура. Відійди від брами. Друг, слідчий, обшук, обшук. Зброя не торкається. Обшук, обшук. Поліція, поліція. Це кадри з обшуку в районному ТЦК. Як повідомив начальник Нацполіції області Сергій Дюбаненко, поліцейські отримали інформацію, що службовці ТЦК брали хабарів у хилянтів. Сума від 1000 до 15 тисяч доларів залежно від послуги. Наприклад, за оновлення військових даних хотіли до 2 тисяч доларів. Від 5 до 15 тисяч доларів коштував вплив на членів ВЛК за списання з військової служби, а також за допомогу у переведенні з бойових частин у тилові. Сьогодні одному з підозрюваних, головному спеціалісту відділу ЦЦК, обрали запобіжний захід у Тернопільському міськрайонному суді. Засідання вів суддя Василь Позняк. Прокурор Тернопільської спеціалізованої прокуратури в сфері оборони Західного регіону Андрій Багрій клопотав про 2 місяці тримання під вартою. Шуманський зможе знищити, спотворити речі, документи, які мають значення для кримінального провадження, які ще не здобуті на даний час слідством. Окрім цього, Шуманський може впливати на свідків. Адвокат підозрюваного Віктор Стрільчук просив суд змінити запобіжний захід. Мій підзахисний визнав повністю вину, щиро розкаявся і дав згоду слідчому на сприяння розкриттю даного злочину, щоб до встановлення істини. Ми клопочемо про те, щоб обрати Шуманського Юрія Івановича особисто зобов'язаним. Далі суддя надав слово підозрюваному у вчиненні кримінального правопорушення. Вину свою визнаю, щиро розкаюсь на всі виклики, на всі, все, що потрібно слідству, я буду допомагати і надавати. Суддя задовольнив клопотання прокурора та оголосив рішення суду. Застосувати щодо підозрюваного Шуманського Ігоря Івановича 9.08.69 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк до 23 години 59 хвилин 21.09.2024. Взяти Шуманського Ігоря Івановича на 9.08.69 року народження під вартою в залі суду. Учора запобіжний захід обрали і керівнику відділу ТЦК, розповів прокурор Андрій Багрій. Особа підозрюється у вчиненні тяжких кримінальних правопорушень. Начальник, зокрема, відділу територіального центру комплектування соціальної підтримки підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, передбачене 4-3 статті 368 Кримінального кодексу України, за яке передбачене покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, а також з позбавленням права обіймати посади чи займатися певною діяльністю до 3 років та з конфіскацією майна. А головний спеціаліст цього ж відділу підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення, передбачене 4-3 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Судом обрано запобіжний захід строком до 2 місяців, однак згідно з вимогами Кримінального процесуального кодексу України судом також визначено альтернативний запобіжний захід у вигляді застави щодо обох фігурантів в 242 тисячі гривень. Під час розслідування встановили, що працівники ТЦК мали 5 спільників. Окрім цього, каже Сергій Дюбаненко, підозрювані створювали перешкоди в отриманні документів для чоловіків, які мали законне право на відстрочку, а також мобілізовували їх для показників ефективності роботи. Цивільні особи, які надавали цікаву інформацію нашим посадовим особам, отримали за це грошову нагороду. А саме, вони надавали інформацію про осіб, які могли мати певні кошти, заощадження і підпадали під мобілізацію. Після того, як з цією людиною попрацюють працівники ТЦК СП, цивільна особа за свої послуги отримала до 30% заробітку. Поліцейські провели 38 обшуків у Тернопільській та Львівській областях. Вилучили близько 100 тисяч доларів, 80 тисяч євро та 2 мільйони гривень, службову документацію, комп'ютери та інші речі, розповідає Сергій Зубаненко. Розповідали нашим аграріям про те, що якщо вони не будуть співпрацювати в лапках з працівниками ТЦК СП, у них буде вилучена більша кількість техніки, наприклад. Тому аграріям, розуміючи, що вже підходять жнива, не залишалось нічого робити, ніж платити данину працівникам ТЦК СП, щоб відкупитися від вилучення техніки.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.